16 травня відбулася відкрита весняна першість Смілянської школи номер 3 колегіуму з шахів серед юнаків та дівчат. Головний суддя змагань Анатолій Карчевський зазначив, що проведення цієї першості відродили після тривалої перерви. Колегіанти дуже цікавляться цією грою, тож нині прагнуть випробувати свої вміння гри у шахи під час змагань. Рівно 6 років пройшло, як я проводив змагання першої школи номер 3. Знову ми починаємо проводити. І від вас залежить, якщо вам сподобається, буде цікаво, ми зробимо ці змагання постійні. Наприклад, два рази в рік будемо. Я хотів би, щоб до кінця ви отримали змагання, отримали задоволення від гри в шахи. Учасників змагань привітали заступник міського голови Сміли Тетяна Карло та директор закладу. Любі діти, шановні присутні і батьки, я хочу, по-перше, вам подякувати за вашу небайдужість і за те, що ви вибрали якийсь вид спорту. Шахи – це вид спорту, але він розвиває мислення, уяву, логіку і сприяє вивченню математики. Я сама вчитель математики, і дуже багато задач ми з дітьми розв'язуємо про шахи, тому що це дуже древній вид спорту. І я хочу сказати, що ось тут присутні учасники – це маленькі генії, тому що в шахмати грають і в шахи лише генії. Дорогі діти, шахи – це інтелектуальна гра, і дуже приємно, що ви граєте в таку гру в наш час, що не можливо замінюєте комп'ютерні ігри і такою інтелектуальною грою. Це дуже приємно, це вам на користь для розвитку ваших здібностей. Я, звичайно, сьогодні бажаю вам всім успіху, щоб переміг сьогодні найсильніший, а всі інші здобули певний досвід. Загалом участь у весняній першості взяло майже 50 дітей. Більшість з них – учні школи номер 3 колегіуму, решта – з інших навчальних закладів Сміли. Вік учасників становив від 5 до 17 років. Позмагатись виявило бажання навіть юні любителі шахів дошкільного віку. Грали за швейцарською системою. Одночасно за 20 столами тривали шахові двобої. Свою наполегливість, вміння зосередитись, дисциплінувати думки, швидко приймати рішення та планувати подальші дії цього дня демонстрували як початківці гри в шахи, так і юні сміляни, котрі вже мають вагомі перемоги у престижних шахових чемпіонатах. У нас тут присутні чемпіони області. От підніми руку Соломія Білан, чемпіонка області. Ти, яка молодець! Іди до нас, як ти на тебе подивитися. Думаю, красуню, така класна. Дивіться, яка мені. Перший клас. Але класна. Третє місце Фідун. Фідун, Аня, йди сюди, покажи. Анечка, йди сюди, киця. Чемпіонат області. Третє місце. Молодець. Денис Яненко, дворазовий чемпіон. Давайте отак на них рівнятися, любити шахи. Це все нормально.